Звично о 17-й годині час виходу в ефір програми «Новини» на телеканалі «Миколаїв». Добрий вечір. У студії працює Тетяна Філіпова. У Миколаєві жінка у нетверезому стані викинула з Інгульського мосту у крижану воду власного 9-місячного сина. Очевидці повідомили у поліцію, хлопчика вдалося витягти з води. Наразі немовля перебуває у лікарні. Жінка знаходилась на даному прольоті мосту, і це найвища точка. З цієї точки вона кинула дитину у воду. Лейтенант патрульної поліції Андрій Білоус сьогодні дає інтерв'ю у цивільному одязі. Його форма за ніч так і не встигла висохнути. Коли я ніс дитину на руках, весь комбінезон стік мені повністю в одежу. Там розстояння метрів 300 звідтіля. Андрій перебував на чергуванні, коли поступило повідомлення про те, що у воду з мосту впало немовля. Каже, майже за 3 роки роботи у поліції з таким випадком стикається вперше. Втім, чоловік не розгубився і одразу кинувся на допомогу. Дитина знаходилась 30 метрів від берега. Да, я роздягнувся вже наряд. І в цей момент виїжджає катер з причалу. І я почав швидко вдягатися і подавати їм сигнали, щоб вони підплили до мене. Далі справа за рятувальниками. Побачивши сигнали, які Андрій подавав ліхтарем, вони підплили до немовля та витягли його з води. Таке відчуття, що це кукла. Тому що він же білий весь, лицом вверх, він лежав в комбінезоні, отак повністю рівненько він плавав. Ми його коли витащили, дитина признаків життя не подавав взагалі. На місці події досі знаходиться комбінезон немовляти. Медики кажуть, саме він врятував дитині життя. Завдяки тому, що вода потрапила у верхню одежу, хлопчик не пішов на дно та втримався на плаву. Лікарі кажуть, те, що він вижив, це справжнє диво, адже малюк пролетів вниз 25 метрів і 15 хвилин пробув у воді, температура якої була лише 4 градуси. У лікарню дитина потрапила у стані клінічної смерті. Медики поки не дають жодних прогнозів. Із переохолодженням температура тіла була у дитини 33 градуси. Стабільно тяжелый. Ребенок удерживает артериальное давление, аппарат помогает ему дышать. Все данные состояния, связанные с утоплением, всегда предполагают развитие инфекционных заболеваний, то есть пневмонии. 43-річну мати хлопчика одразу затримали. Відразу після цього жінка розповіла слідчим, що вирішила викинути власну дитину через те, що, мовляв, важко доглядати та не вистачає коштів. А вже сьогодні горе-мати нібито нічого не пам'ятає. Хотіла одразу, можете, якось хотіла щось поправити на ньому, не щось, і, звичайно, вивалилось. Я не пам'ятаю, як на тому мосту оказалось. Я не пам'ятаю. Те, що мати хлопчика нічого не пам'ятає, й не дивно, адже затримали її у нетверезому стані. За висновками спеціалістів, у її крові було виявлено більше 2 проміли, і це дуже велика кількість випитого спиртного. Поліція кваліфікувала дії жінки як замах на вбивство малолітнього. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення. За той час, що дитина знаходиться у реанімації, жодного з родичів у лікарні не було, а медики продовжують боротися за життя хлопчика. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Траса з Кропивницького на Миколаїв досі заблокована. Нагадаємо, вчора цей шлях перекрили жителі села Восіяцьке. Вимагають відремонтувати дорогу. Ями тут місцями сягають метри глибини. Через протест утворилися затори із фур. Вчора до протестувальників приїжджав заступник начальника служби автомобільних доріг в Миколаївській області Михайло Ганич. Розмова з ним місцевих жителів не задовольнила. Сьогодні до акції приєдналися жителі села Єланець. Люди оголосили безстрокову акцію. Чекають приїзду керівництва області та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. До сих пор перекрите движение, до сих пор. И сказали, не откроют до тех пор, пока не прийдет из области начальство, а не пешки, и пока не проїде Гройсман. Людей стало больше, ну и из района поприїжджали, еще люди поддерживают тоже. Так что пока сказали, не откроют до тех пор, пока не начнется хоть какой-то ремонт.
Продовжуємо випуск. До подій на сході України. Там минулої доби ворог продовжував зірвати домовленості щодо повного припинення вогню, здійснивши 47 обстрілів позиції сил антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з 82-міліметрових мінометів та гранатометів різних типів бойовики неодноразово обстрілювали захисників Авдіївки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших опорних пунктах у Водяному. Також агресор застосував гранатомети в районі шахти Бутівка та Кам'янки, великокаліберні кулемети по оборонцях Павлополя, Пісків та Верхньоторецького. На Приморському напрямку ворог постійно провокує наших захисників, розповідають українські військовослужбовці. Коли ми мовчимо, вони починають нас насипати. Якщо тишина, пісні там поють, там кричать укропи, дайте сало, там таке, це все, зарплата у ребят. Працюють в темне время суток, ну, якщо бачать передвіження, днем можуть. Зазначають, якщо в день обстрілів небагато, то вночі бойовики влаштовують справжнє пекло для наших бійців, застосовуючи повний арсенал своєї зброї. Працюють РПГ-7, ну, з накрученими мінами 82-ми. БМП двойки працюють. Утес, ПКМ. А от з вечора от починається карусель. Вчора буквально практично всю ніч. С вечера где-то с часов 7 как начали. И тут просто можно сказать на пост чуть ли не ползком приходилось идти. Та не дивлячись на обстріли та ситуацію загалом, наші бійці впевнені у перемозі та запевняють, що все буде добре. Все буде хорошо. Я вернусь домой. Победа буде за нами. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував інформаційний захід «Форум громад». Представники бізнесу, влади та пересічні жителі області протягом 2 днів шукатимуть оптимальні шляхи співпраці та ділитимуться з розробленими проектами. На форумі зареєструвалося понад 120 учасників. Серед нагальних питань організатори виділили саме налагодження співпраці між громадами, владою та підприємцями. Три основних групи учасників. Основна – это представители органов самоуправления, это руководители городов, это депутаты, это исполнительные органы, которые отвечают за развитие города. Также у нас есть общественные организации и активисты, которые также работают с проектами развития громад. Організатори форуму наголошують, що так звані комунікаційні площадки прискорюють розвиток створення комерційних проєктів, що в свою чергу позитивно впливає на місцеві бюджети. Для мене, як для координаторки в Миколаївській області, то це, по-перше, оця створення бази контактів, і мені дуже важливо, щоб просто самі люди, учасники, перезнайомились між собою. Це дуже класно, коли ми робимо якийсь захід, на нього приходять люди, приїжджають з різних міст, і вони вже знайомі. Це круто, коли вони спілкуються, вони передають один одному інформацію. Особливість форуму громад в тому, що спікери діляться не лише своїми досягненнями, а й помилками. Досить солідний форум для органів місцевого самоврядування. І, звичайно, підслухати десь в когось якісь цікаві практики, що є те, чого ми не знаємо. Я завжди люблю такі заходи, тому що це обмін досвідом, обмін помилками, обмін успіхами і дає можливість нам на місці вже зорієнтуватися. У другий день форуму слухачі будуть обговорювати співпрацю громад з міжнародними та вітчизняними донорами та молодіжну політику в умовах децентралізації. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі сюжети, підготовлені нашими кореспондентами на цю годину. Набагато більше новин у наступному випуску о 19-й годині. Його проведе Ольга Бережна. Побачимось завтра. На все добре.